Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Цифровий фронт. Як в Україні розвивається IT-сфера і з чого треба починати новачкам? Сьогодні в наших гостях директорка IT-компанії Comparos.ua, учасниця наглядових рад IT-Дніпро Ком'юніті та громадської організації «Активна громада» Ірина Шмідт. Пані Ірино, я вас вітаю. Раді вас бачити. Ну що, давайте почнемо з того, наскільки зараз популярна, глобалізована в Україні саме сфера IT. От останні 6 місяців. Напевно, я не можу сказати, наскільки вона популярна, але я точно можу казати про цифри, да, про статистику. І якщо брати статистику саме попередніх років, то в середньому IT-сфера в Україні зростає на 20-25% кожного року. Якщо ми кажемо про 2022 рік і війну, і вплив війни на економіку країни, то наразі у нас єдина галузь, яка все ще зростає, на 27% – це IT за 5 місяців. Це статистика за 5 місяців 2022 року. Якщо ми кажемо про популярність, то десь на грудень 2021 року є статистика, що близько там, від 220 тисяч до 290 тисяч саме працевлаштованих людей в IT. Ну, це різні істочники, різні джерела, тому різні такі цифри. Я хотіла показати, що є якась там різниця. І до того я хочу сказати щодо вакансій. Наразі через те, що деякі там галузі, вони дійсно потерпають від поточної ситуації. Але якщо ми кажемо про IT, то, наприклад, з сайту Work.ua, до речі, це наш продукт дніпровський, це дніпровська компанія IT-шна Work.ua, це сайт з працевлаштування, то згідно їх статистиці, саме в IT десь порядка 4,5 тисяч вакансій наразі є. І середня зарплата там по цих вакансіях близько 20-30 тисяч гривень. Там сягає вона там майже по півмільйона є вакансій, тобто фактично 400 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, будь-яка людина може перевірити, бо вони статистику роблять, викладають у себе на сайті. А якщо ми кажемо про саме специфічні ресурси, як DAO.ua, це такий специфічний ресурс саме для айтішників, про айтішників, але він доступний для будь-кого, то там статистика десь така ж, там близько 4,5 тисяч вакансій із зарплатами теж там від 500 доларів до там 5-6 тисяч доларів. І є, ну, це є така норма. Давайте також пояснимо нашим глядачам, що сьогодні сфера IT – це не обов'язково саме, це має бути комп'ютерщик, програміст, який пише коди і все. Тобто тут багато дуже направлень, кілька слів. Так, я з вами абсолютно згодна. IT – це не тільки про програмування і не тільки тестування. Це такі, знаєте, нібито якісь вислови, можливо, з паралельної реальності або десь там, ну, далеко від тебе. Але, по-перше, я хочу наголосити на те, що IT – це вже частина нашого життя. Ну, тобто, мені здається, що жодна людина наразі не уявляє свого життя без телефону, в якому у нас є теж програмне забезпечення, багато приложеньок, так, якими ми користуємося щодня. Але до того ще все, що в побуті ми використовуємо, все, що ми використовуємо в роботі в своїй, тобто це автоматизовані системи, програмні комплекси, комп'ютери. В ковід ми перейшли на онлайн-освіту, наприклад. Це все IT, тобто це базіс для будь-якої економіки наразі. І для нашої країни це також актуально, а вже ж. І якщо ми кажемо саме про професії, то є таке поняття, як роль в IT, да, і є саме посада. Ролі – це може у одної людини може бути декілька ролей. І це там в залежності від того, яка сама компанія. Тобто людина може бути лідером, да, але, там, наприклад, 90% вона може бути лідером, а 10% – виконувати якісь там саме завдання, от саме як виконавець. І якщо ми кажемо про посади, то окрім тестувальника і програміста, ми якось навіть підраховували, от якщо брати наше IT Дніпро Ком'юніті, да, і компанії саме IT Дніпро Ком'юніті, то ми нараховували близько 43 посад,
які є. Ну, тобто це взагалі різні люди. Це маркетологи, це спеціалісти по кадрах, це рекрутери, тобто люди, які наймають, люди, які адаптують людину в компанії, люди, які займаються, наприклад, піаром компанії, так? Ну, презентують її в громаді, так, регіону і взагалі всесвіту. Це копірайтери, так, які пишуть тексти для, там, і для всього, як для соцмереж, так і для, наприклад, презентацій. Це люди, які продають продукти і послуги IT-компанії. Це люди, які обслуговують, наприклад, офіси. Це багато, тобто це офіс-менеджер, це менеджер по клінінгу, так? Це людина, яка відповідає, наприклад, за закупівлі, там, за обслуговування техніки і мережі офісу. 43 позиції саме, наприклад, от на базі нас. Багато українців надихнулися сферою IT, і я також особисто захоплююся от останнім часом, за останні 6 місяців. Ми бачимо в новинах ці заголовки, що айтішник задонатив там мільйони доларів. І як таке може бути, і наскільки багато глобально зараз представники сфери IT вкладаються в нашу перемогу? Наразі я прям кажу з мурахами по шкірі, тому що я дійсно пишаюсь людьми в сфері через те, що мені здається, от саме в цьому ком'юніті ми наразі розуміємо, як ніхто цей тезис. Якщо ти не годуєш власну армію, то ти згодом годуєш армію окупантів. Тому я можу сказати, що дійсно дуже багато є допомоги від IT. Я можу казати, напевно, якщо підбивати якусь статистику саме по всій галузі, це буде, ну, величезні цифри, величезні об'єми. І люди допомагають як саме ЗСУ, конкретним якимось підрозділам, так і, наприклад, центрам біженців, організації діточок, допомога лікарням, там, гуманітарна допомога і таке інше. А ще можуть хакнути телебачення. Дуже радує. Дуже багато IT-фахівців долучились зі старту до кіберармії України і дійсно роблять дуже багато на, в полі саме інформаційної війни, і це дуже важливо також. А я можу казати точно про власну компанію, про нашу команду і про IT Дніпро ком'юніті, тому що там неймовірні результати, і це прям, ну, окриляє. Тому що ми сфокусувались на допомозі місцевим, саме військовим, і в першу чергу ми допомагали зв'язком, тобто це закупівля рацій, це закупівля ретрансляторів, це передача, наприклад, інтернету. Допоможіть мені, Ілона Маска інтернет, боже мій, Старлінки, да, я вибачаюсь, забула назву. Тобто це передача Старлінків саме хлопцям, які в полях, бо там же немає жодного зв'язку, а швидкість зв'язку, вона допомагає військовим якомога швидше організуватись, реагувати на якісь дії. Що стосується саме захисту, то це була закупівля касок за кордону та плит для бронежилетів, це підсумки. І особисто я навіть, правда, неймовірно пишаюсь тим, що ми за кілька тижнів зібрали майже 4, навіть більше мільйони гривень на безпілотник «Фурія». Це український виробник. І хлопцям вже передали цей безпілотник. Це прям там три апарати, які можуть і вночі стежити, допомагати розвідки, і, ну, робити взагалі неймовірні речі. Тобто це таке підсилення наших підрозділів. Ну і взагалі там по якимось таким іншим напрямкам, то, наприклад, наша компанія, вона співпрацює, у нас є наші партнери, наші власники, німецька компанія, яка впродовж дуже короткого періоду часу, вони зареєстрували фонд в Німеччині, вони знайшли, як це, контакт із лікарями без кордонів, і наразі ми вже на сьогодні передали близько, мені здається, 5 таких великих за об'ємом
я не знаю навіть як вантажів з гуманітарною допомогою, Мечникова в лікарні. І це все, що стосується ліків, це все, що стосується, наприклад, інвалідних військів. На жаль, але це є, це наша реальність. Це все, що стосується шовного матеріалу та все, що необхідно лікарям для операцій. Це антисептики, це ліки щодо відновлення кровотворення і таке інше. Ну, тобто, це така, знаєте, масштабна допомога, неймовірна. Хтось там включається, пише боти, наприклад, які допомагають там якось розбиратися, орієнтуватись для біженців. І мені дуже радісно через те, що кожна компанія, згідно своїх власних цінностей, вона знаходить варіанти, де як можна допомагати. Там хтось допомагає цільово біженцям, там якісь компанії побудували саме прямо з нуля центри для приймання біженців. Там ми от в свою чергу у нас була можливість передати, наприклад, посуд для одного з центрів для біженців. От. І, ну, всі це дуже важливо. Пані Жино, перед ефіром я випадково від вас дізналася, що також у вас є освітня благодійність. Ви для переселенців проводите чи то курси, чи то лекції, як правильно сказати, от саме по IT. Розкажіть про це детальніше. Ну, по факту, це поки що не благодійність, але це такий дуже великий щирий намір. Ми вчора їздили, спілкувалися з представниками в Little Маріуполь. Це хлопці, які приїхали в Дніпро з Маріуполя і тут відкрили таку кафешку разом з таким освітнім простором, да, де проводять івенти для біженців, не тільки для біженців, але просто для містян. От, і запропонували їм провести також лекцію щодо, що таке IT і що можна зробити, наприклад, бізнесу для того, щоб там трішки себе підсилити через IT, а також, що можна зробити для того, щоб стати співпрацівником якоїсь компанії, з чого почати, на що звернути увагу, що взагалі таке IT, які, от, до речі, ці 43 посади, наприклад, да, які ролі, які взагалі можливості є. І я вважаю, що це важливо, тому що, повертаючись саме, наприклад, до цих статистики, да, зросту цієї галузі 27%, уявляєте, якщо б не було цих всіх чинників, які наразі дуже сильно давлять на країну, який би це був вибух неймовірний в IT. Тому можемо допомагати, будемо допомагати. Я впевнена, що цей вибух в IT вже прямо зараз починається, цей вулкан дозріває, і скоро українських айтішників знатимуть у всьому світі. Уже знають. Вже знають, і ще більше поважатимуть, ще більше знатимуть. Власне, то з чого, я розумію, що у нас лишилося менше 10 хвилин до кінця ефіру, а потрібно для мого питання величезну лекцію, однак, з чого ж почати, і як не побоятися, і почати вчити IT? Я можу сказати, що, ну, мабуть, мої саме рекомендації – це, по-перше, почитати, що воно взагалі IT, і зрозуміти, що це те, що вже навколо тебе. Тобто це все. Це наша побутова техніка, це наші соціальні мережі, і що там можна робити. Да? Це неймовірні можливості, наприклад, там, щодо пришвидшення, там, те, що ви робите двома кліками платежі, наприклад, да, за комунальні послуги і таке інше. Це все IT, і ти можеш бути частиною цього. Тобто, почитайте якісь ресурси, які висвітлюють, що таке IT. Знайдіть в своєму колі людей, які вже, мабуть, працюють. Але єдина моя особиста рекомендація – не фокусуйтесь на однієї людині. Поспілкуйтесь з багатьма, тому що різні посади, вони по-різному сприймаються. Наступний момент, звертаю вашу увагу, що багато IT-компаній проводять власні івенти і розповідають саме про компанію, саме про можливості, саме про те, з чого можна почати. У багатьох компаній, наприклад, на тому ж, наприклад, Доу є близько, мені здається, 19 онлайн-курсів для початківців. Я не можу сказати, чи всі вони безоплатні, але дуже дійсно багато компаній проводить безоплатні курси саме для початківців, де вони розповідають, з чого можна там, і дають рекомендації, багато рекомендацій, що почитати, де там щось попробувати. Якщо казати, наприклад, про регіон, то я саме від обличчя IT Дніпро ком'юніті, як представник IT Дніпро ком'юніті, то я
є куратором проєкту Learn IT, який ми запустили десь близько 2 роки тому. У нас було вже 4 сезони, мені здається. І в рамках цього проєкту ми проводимо такі зустрічі саме з IT-компаніями. На жаль, через карантин ми це все робимо тільки онлайн, але це абсолютно безоплатні зустрічі, де ти можеш почути, що таке IT-компанія, яка саме оця компанія, які є умови у цій компанії щодо працевлаштування саме там, наприклад, без досвіду. І якщо ми, наприклад, запускали цей проєкт як більше для талановитої молоді, орієнтувалися саме на шкільників, школярів старших класів та студентів початківців, там перших початкових курсів, то наразі ми бачимо, що є спрос у галузі в досвідчених спеціалістах, але з інших галузей. Тобто це називається свідчер, це людина, яка вже має досвід певний в іншій галузі і хоче перейти, наприклад, в IT, адаптуватись. І по факту, вона може вже зі своїми знаннями, навичками бути ефективною працювати класно в IT. Але є якийсь оцей острах, да, що як я можу оце там це ж IT. звичне там залишити і перейти от в цей там неймовірний такий якийсь паралельний всесвіт цього IT. Але це така ж робота. Просто, там будуть трішки більше відкриті люди, тому що це дуже швидко розвиваючись галузь, і вона вимагає від тебе бути швидким, багато навчатись, багато вивчати, тому що через оці постійні зміни ти повинен адаптувати свої навички і свої знання. Тобто оця епоха індустріального... Бігти в ногу з часом. Тобто оця епоха індустріальної освіти, вона, коли ти одну освіту отримав і з нею йдеш по всьому життю, наразі вона трішки змінилась. Ми живемо в епоху IT-технологій, і ти повинен постійно щось вивчати. Але це круто. Це ж багато, багато цікаво. Також хотіла запитати, а наскільки важлива англійська для сфери IT? Це моє улюблене запитання, тому що я завжди кажу, англійська необхідна, але у мене є багато обґрунтувань, чому це необхідно. І це необхідно не тільки для IT, а взагалі будь-якій людині. Якщо ми, наприклад, йдемо від здоров'я, то вивчення нових мов – це профілактика будь-яких хвороб щодо твого мозку. Тому що твій мозок працює, там працює кровообіг і все круто. А якщо казати саме, наприклад, про перехід в IT, то дуже багато із джерел інформації саме на англійській мові. Тобто це міжнародна мова. Якщо казати саме, наприклад, про клієнтів і те, що виробляє саме IT в Україні, у нас більше 80% клієнтів – це англомовні компанії або компанії з-за кордону. І тому тобі це необхідно для того, щоб спілкуватись з клієнтами, з партнерами, для того, щоб розуміти, що саме їм необхідно таке зробити зі своїми знаннями і навичками, щоб їм оце віддати, і воно було би реально для них коштувало якихось таких речей, які вони можуть у себе там в бізнесі використовувати. До того ж, англійська необхідна, щоб своєчасно якомога швидше отримати інформацію. Це не тільки в спілкуванні, наприклад, з партнерами, але це все, що стосується навчання. Я думаю, що там всі знають ці конференції TED Talks, коли маленькі англомовні ролики, вони дуже мотивуючі, там багато інформації, там прям такий, кількість нової інформації на одну хвилину цих TED Talks, вона унікальна. Тому це дійсно дуже-дуже корисна річ. І в IT це дійсно є великим таким важелем. І великим плюсом для тебе, як для кандидата, для того, щоб отримати працю, роботу в IT. Супер. Тож, вчимо англійську, так, розвиваємося, не боїмося починати вчити сферу IT, це майбутнє, і це, власне, як ви почули, це дуже цікаво. І справді, надзвичайно корисна інформація сьогодні від вас прозвучала. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ірина Шмідт, директорка IT-компанії Comparus.ua, учасниця наглядових рад IT Дніпро Ком'юніті та громадської організації «Активна громада». Говорила за сферу IT, наскільки наразі вона розвивається, та як, і, власне, з чого починати треба новачкам.
Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися.